На розгляд 30-ї сесії обласної ради виносилося близько 40 питань. Та найважливішим і найскандальнішим виявилося, звичайно, бюджетне питання. Станом на 9 місяців цього року область посідає 8-ме місце в державі за темпами надходжень до бюджету. Отже, вдалося розжитися ще на додаткових 4 мільйони 700 тисяч гривень, які з'явилися внаслідок перевиконання дохідної частини бюджету по загальному фонду. Стосовно розподілення цих коштів і виникли найбурхливіші дискусії серед депутатів. Серед іншого, мільйонні суми пропонувалося виділити на ліквідацію екологічних катастроф та озеленення. В окремих депутатів ці пропозиції викликали подив. З 20 до 420 тисяч гривень пропонується збільшити видатки на розчистку річки Рудка села Степанки, лобіює фракція БЮТ депутат Станіслав Овчаренко. За місяць до кінця року з'являється інший об'єкт – очисні споруди Корсунь-Шевченківського району, пропонується виділити 706 тисяч гривень. 1 мільйон 44 тисячі гривень в грудні місяці пропонується виділити на озеленення міст. По більшості цих об'єктів, зазначила депутат Майборда, навіть немає відповідної технічної документації. Вона звинуватила багатьох депутатів в корупційних діяннях та лобіюванні власних інтересів. На що отримала відповідь? Я не корупціонер, гроші я лобірую, лобую. Питання це, яке я зараз і читаю, я не є корупціонером. А Любові Володимирівні хотів би нагадати, що депутат для того є він депутат, щоб лобувати питання жителів міста і районів. Деякі пропозиції депутатів, за які в підсумку таки проголосували, викликали подив не лише в пані Майбороди. Зняти з придбання будівельних матеріалів для ремонту фізіотерапевтичного відділення першої черкаської лікарні 5 тисяч гривень та направити на видання ювілейної пам'ятної книги про бойовий шлях та дислокацію післявоєнний період на землі Тараса і Богдана 41-ї гвардійської танкової дивізії міста Черкаси. Кошти таки перерозподілили, але не всіх цей розподіл задовільнив. За один місяць до закінчення року мільйони не можна використати, їх можна просто вкрасти. Тому оця вся полеміка із цього току і розглядайте. А туди, куди потрібно, мелочь, мізер, не дають. Депутат Мельник, будь ласка. Протягом сесії народні обранці ухвалили ще чимало корисних для черкащан питань. Проте й про себе, звісно, не забули. Світлана Пічугіна, Юрій Підлісевич, Віка Новини.